Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Петро Порошенко оголосив про відновлення антитерористичної операції на сході України. В ніч з 30 червня на 1 липня Порошенко виступив із зверненням до українського народу. Президент повідомив, що Україна зупиняє дію припинення вогню у Луганській та Донецькій областях. Нагадаю, що перемир'я було оголошено Петром Порошенком в 20 червня, а потім продовжено 27 червня до 22 години 30 червня. Вимога була досить проста. Терористи на сході України мають скласти зброю і вийти коридором до Росії. А також терористи мали зупинити бойові дії. Утім, упродовж всього періоду дії перемир'я бойовики обстрілювали позиції українських силовиків, тих, хто бере участь у антитерористичній операції. Власне, очікувані рішення Порошенка і коментували у блогосфері блогери упродовж вечора та цієї ночі. Павло Клімкін, міністр закордонних справ України, після того, як о 1-й годині ночі Петро Порошенко оприлюднив відеозвернення до українського народу, написав у своєму твіттері: «На дипломатичному фронті вогонь ніколи не припинявся. Президент ухвалив рішення заради України. Сил і витримки всім, особливо бійцям та мирним громадянам». Скажу лише, що у соціальних мережах з'являлася інформація про те, що разом із відновленням антитерористичної операції будуть відновлені і військові дії, не лише будуть відновлені військові дії, окрім того, що буде запроваджено воєнний стан на території Луганської та Донецької областей. Олег Медведєв пише на своїй сторінці в Фейсбук: «Народні депутати вимагають запровадження воєнного стану. За цією войовничою риторикою, є така в мене підозра, криється спроба пеленою ура патріотизму затуманити проблему дострокових виборів, які в умовах військового стану проводити заборонено. Почитайте закон і побачите, що воєнний стан організаційно все лише ускладнює, бо на армію, яка ледве справляється з бойовими завданнями, покладає ще й функцію управління регіонами, економікою, соціалкою тощо». Ну і Анжеліка Рудницька, співачка, а також телеведуча, написала в Фейсбуці: «Не знаю, чи стало мені легше і чи зможу тепер заснути». Мається на увазі після того, як вона почула звернення Петра Порошенка до українського народу. Андрій Курков, письменник, пише на Фейсбуці: «Вот обычно бодрствуешь ночью и тешишь себя мыслью, что ты один не спишь. И вдруг бах, большая часть страны не спит. Один потому, что у них перед глазами монитор компа. Другие потому, что у них по духам бабахает. Третьи потому, что они хотят узнать, что будет утром. На самом деле все хотят узнать, что будет утром. Сегодня утром, завтра утром, послезавтра. Утро – это всегда будущее. И чем быстрее оно станет мирным, тем лучше. А пока генералам надо понять, что нет ничего дороже, чем жизнь солдата. Те, кто готов умирать за Украину, должны жить ради нее до 100 лет и дольше. Простите полуночный пафос. К 9 утра исправлюсь, к 10 проснусь и проверю ленту новостей. И буду болтаться между цинизмом и романтикой, проверяя заголовки на фейковость». И в стрічках новин сьогодні вранці з'явилася інформація про те, що українські силовики обстрілюють позиції бойовиків на сході України. Дмитро Тимчук, який упродовж всієї антитерористичної операції на сході України в своєму Фейсбуці повідомляє про те, що відбувається у Луганській та Донецькій областях, написав на своїй сторінці: «Более сотні нападінь терористів за 10 днів перемир'я, 27 погибших наших ребят. Вот мир по версії Путіна і його вассалів на Донбасі. При этом Росія приложила все усилия, чтобы обеспечить идеальные условия для подготовки управляемых ею террористов к дальнейшей эскалации конфликта на Донбассе. С целью заставить Киев продлить перемирие, Кремль начал обещать какие-то меры по укреплению охраны границы с Украиной. У России и ее бандитов в Украине была полная возможность пойти навстречу Киеву в мирном диалоге и сложить оружие. Они эту возможность категорически отвергли. Украина должна защищаться, и она это делает. Это ее святое право. Ничто не провоцирует насилие больше, как демонстрация неспособности ему противостоять. Если Украина хочет выжить, она должна действовать. Других вариантов нет», написал на своей странице в Facebook Дмитро Тимчук. Семен Семенченко, командир батальону «Донбас», який в неділю
пікетував адміністрацію президента разом зі своїми бійцями і вимагав проведення поновлення антитерористичної операції на сході України, пише на своїй сторінці в Фейсбук. З моїм сознанням в останні місяці відбуваються страшні речі. Ніколи б не подумав, що буду так радуватися продовженню воєнних дій. Заявлення США теж говорить само за себе. Спасибо, господин президент. Нам же лично осталось довооружить оставшиеся роти батальйона «Донбас». Надіємося, в этом буде сказано содействие. І сразу обязуємося максимально оперативно забрати їх на фронт, перестать ходити на екскурсії на Банкову і делать заявлення по ТВ в такому количестве. Якщо это ставка на народ, то вона себе оправдує. Вместе победим. Слава Україні, написав Дмитро Тимчук. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков написав у Фейсбуці, що він вирушає в зону АТО. Почему-то, как только уезжаешь из Киева в зону АТО, настроение улучшается. Может, потому что здесь больше настоящего, и нет фальшивых патриотов, сидящих в брониках и балаклавах на Крещатике. Может, потому что нет крикливых политиков, своим враньем заставляющих меня рассуждать о корректности врезать неприкасаемому со статусом. А может, потому что удаляешься от постоянного сонма интриг и баланса между американцами, европейцами и представителями Путина, которых по-хорошему бы стоило арестовать. Тетяна Даниленко, телеведуча, пише у Фейсбуці. Не було ще такої війни, після якої не наставав би мир. Чула ще одну, не менш обнадійливу народну мудрість. Ще такого не було, щоб нічого не було. Усьому цьому найбільше вражає лише те, що країна готова навіть до найгіршого, аби тільки не жити в стані підвішеної непевненості. Колишній міністр оборони України, а нині народний депутат України Анатолій Гриценко пише про те, що президент разом із відновленням антитерористичної операції готує й кадрові зміни в силовому блоці. Президент анонсував їх на зустрічі з позафракційними депутатами, пише Анатолій Гриценко. Планується провести 3 кадрових рішення. Заміна начальника Генштабу – це повноваження президента, внесення в Раду і призначення міністра оборони та віце-прем'єра, який координуватиме в уряді правоохоронну і оборонну сфери. Насамперед, їх матеріально-технічне забезпечення і логістику. Прізвищ Порошенко не назвав, лише сказав, що з кандидатурами сьогодні визначиться остаточно. Про керівників СБУ, МВС і Держприкордонслужби не йшлося. Тож, напевно, Наливайченка, Авакова і Литвинова президент планує залишити на своїх посадах. Ну і пізніше з'явилася інформація від Ірини Геращенко, що до кінця тижня ці кандидатури, кандидатури нового міністра оборони, начальника Генштабу, будуть внесені, міністра оборони та віце-прем'єра будуть внесені до Верховної Ради України. А начальник Генштабу, я так розумію, призначається президентом Порошенком. Олександр Данилюк, лідер спільної справи, пише на своїй сторінці в Фейсбук. Нами маніпулюють парламентські пройдисвіти, які просто не хочуть йти на перевибори. Від Порошенка треба вимагати не введення військового стану, а широкомасштабного застосування штурмової авіації. Ось так пише Олександр Данилюк. Дмитро Лінько коментує рішення Петра Порошенка. Що для нас означає рішення Порошенка? Перше, війна буде продовжуватись в такий самий неефективний спосіб, як і велась. Друге, переговори нічого не дали, і так було всім зрозуміло, окрім тих, хто їх проводив. Третє, супротивник за час перемир'я укріпився, і тепер вигнати його буде вдвічі важче. Четверте, стратегія влади проводити далі АТО з великою кількістю жертв серед силовиків, щоб деморалізувати суспільство, армію, відбити бажання воювати. Це дасть можливість потім підписати капітуляцію без внутрішніх протестів проти влади. П'яте, дестабілізація і конфлікт затягуються на роки. Ну і блогер, журналіст Євген Кузьменко пише, я вас прошу, люди, тільки не пишіть вдохновенних цвітастих словословій силі українського оружия. Хорошо, не треба цих. Рев наших орудий – лучшее колыбельное. Придите в себя. Да, происходящее – это необходимое зло. Да, выбора не было. Но там гибнут не только боевики, но и мирные люди. И не надо в безопасном тылу в соцсетях заниматься ура-патриотическим кликушеством, не путать с патриотизмом. Украинские военные, спасибо, что делаете эту работу. Пускай она продлится не дольше, чем нужно. Возвращайте свои семьи живыми, ребята. Настя Станко, девочка, испытание на твою долю выпало. Вы двое с оператором, молимся за вас. Или держим кулаки у кого как. Держитесь. Власне, Настя Станко – це журналістка громадського телебачення, яка потрапила в полон в Луганську. Про це заявила громадське ТВ. І ми на нашій сторінці, на сторінці телеканалу ТВІ у Фейсбуці провели опитування наших телеглядачів, наших
читачів. Ми їм поставили запитання, чи достатньо жорсткою, на їхню думку, є реакція РНБО Петра Порошенка на постійне порушення бойовиками на сході перемир'я. Чому, на їхню думку, президент не пішов на запровадження саме воєнного стану на Донбасі? Ось що нам пишуть наші телеглядачі. Едуард Нікулін пише, ведя переговори, Україна ставить себе на один уровень з ДНР і ЛНР. Ніяких переговорів з Басотою. Вперед до повної побіди над нечистю. Наталія Воронцова пише, ні, недостатньо жорстким. На Востокі не то. Там настояща війна. Даже Пентагон це говорить в відкритую. А жити по-новому боїться назвати речі своїми іменами. Там війна, і говорити це потрібно чесно і відкрито. Вести воєнне положення і діяти швидко і рішительно. А він не пішов на це, тому що м'якотіле мурло не президент, а маріонетка. Отміну прекращення огня зробила тільки що давлінням, сделал только под давлением народа, потому что, как понимал, что люди уже на грани. Нельзя идти в политику в стране, где идет война, когда у тебя коммерческие интересы в стране агрессоры. Вот так, такая думка Натальи Воронцовой. Ирина Жураковська пише. Реакція президента була дуже правильною і мудрою, адже йому треба враховувати не лише побажання безпосередніх учасників бойових дій, активних представників диванної сотні, які він врахував, продовжив АТО, але й заспокоїти мирних жителів Донбасу. Так є і такі. Та інших менш радикальних налаштованих громадян. І, звичайно, як голова держави, він зобов'язаний враховувати реакцію зовнішнього світу на свої слова і дії. Думаю, йому не це вдалося. Сергій Ситнюк пише, воєнне положення дасть можливість використовувати армію, а не тільки спецпідрозділення МВД і СБУ. Юрій Трофімов, ніхто в мірі переговорів з терористами не веде. Терористів тільки уничтожають. Хто пойме, тот сам перейдет на сторону Украины. Ну, а с остальными по закону военного времени. Тамара Земляная пише. Он принял нелегкое для себя решение. Тяжело отдавать приказы, когда знаешь, что жертвы неизбежны. Особенно, когда это наши солдаты и мирные жители. Но это было правильное решение. И, как видно, обдуманное. Но, как я думаю, для удержания завоеванных позиций, для поддержания порядка на освобожденных территориях необходимо ввести военное положение. Олег Лекий пише, а у него еще выбор был, его бы люди раздерли, если бы он на це не пішов. Мається на увазі Порошенка. Ось такі думки, думки наших телеглядачів на нашій сторінці телеканалу ТВІ у Фейсбук. Долучайтесь, нам цікаво знати і вашу думку. Євген Карась пише на своїй сторінці у Фейсбуці. Убили вчора вночі під Луганськом. Окупанти розстріляли легковушку з українськими бійцями. Це Вітя, футбольний хуліган. Хто був у Київраді, пам'ятає точно. Був там від першого до останнього днів. Був на кількох наших нічних диверсіях. І, звичайно, на всіх денних сутичках. Від мусорів не відступав, наступав. Сказав би, земля пухом, але це якась ліберальна херня. Він був жорсткий, різкий пацан. Такі попадають тільки в Вальгаллу. Ось так пише на своїй сторінці Євген Карась. Власне, на сьогодні, на цю хвилину у мене все. Зустрінемося з вами вже о 16:00. Більше я вам розкажу, що пишуть на сході і як коментують ситуацію на сході блогери і що пише блогосфера. Дякую всім за увагу. Гарного та мирного дня. До побачення.